Війна на сході України ставить нові вимоги до рівня фізичної підготовленості українського бійця. В сучасному бою солдату у багатокілограмовому спорядженні доводиться багато рухатися, часто і швидко змінювати позиції, переносити тяжкі вантажі. І при цьому боєць не повинен втрачати темп дихання, щоб продовжувати вести бій. Старі фізичні вправи вже не здатні ефективно допомогти бійцю розвинути потрібний рівень витривалості та сили. Нові виклики диктують нові вимоги. Це діє колективні дії підрозділів, розрахунків. Тому що війна показала, що дії підрозділів повинні бути згуртовані, вони повинні взаємозаміняти військовослужбовці один одного. Тому ми сьогодні вирівнюємо рівень підготовки військовослужбовців, щоб вони могли діяти у складі підрозділів. Яким чином удосконалити систему фізичної підготовки сучасного військовослужбовця, спільно вирішували військові фахівці, які безпосередньо відповідають за фізичну підготовку в Збройних силах України. На Львівщині більше сотні офіцерів, викладачів навчальних закладів, науковців, начальників фізичної підготовки і спорту у військових частинах впродовж тижня обмінювалися передовим досвідом та визначали, якою ж буде удосконалена система фізичної підготовки українського військовослужбовця. Однією з новинок, що базується на досвіді антитерористичної операції, є бойова армійська система БАРС, яка активно впроваджується у вітчизняному війську. Це комплексна система підготовки військовослужбовців, в яку входить тактична підготовка, гірська підготовка, тактична медицина, спеціальна фізична підготовка, рукопашний бій. БАРС будуть використовувати під час загальновійськової підготовки всіх військовослужбовців. Також під час збору обговорювалися питання щодо організації фізичної підготовки в частинах, котрі виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Насамперед, мова велась про поліпшення спортивної навчально-матеріальної бази підрозділів. Такі пересувні спортивні зали, контейнери, де можна їх розгортувати і проводити заняття місців на полігонах, місцях, де навіть ведуться підготовка особового складу в другому ешелоні наших військ в зоні виконання бойових завдань. Новітні тренажерні комплекси замінять саморобні спортивні майданчики та дадуть змогу бійцям, що виконують обов'язки в складних умовах, ефективно розвантажуватися та відновлювати фізичний стан. Наприклад, снайперам, що перебувають без руху протягом десятків годин. Вже сьогодні українських бійців готують із використанням новітніх комплексних смуг перешкод, системи підготовки кросфіт, практикується система виживання воїна. Армійці вчать надавати першу допомогу на воді. Тож в найближчому майбутньому, запевняють фахівці, рівень фізичної готовності українських військових професіоналів сягне принципово нових стандартів.